Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ряд заходів у Дніпрі до Міжнародного дня музеїв, які проведе Музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник директора Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Єгор Врадій. Вітаю вас. Добрий день. Пане Ігоре, розкажіть же, будь ласка, що готується до Міжнародного дня музеїв і коли взагалі цей день? Формальний день дня, Міжнародний день музеїв – це 18 травня. Це своєрідне професійне свято, яке бере свою історію від 1977 року. Утім, щороку він проводиться, має свою тему. І всі музеї світу цей день вшановують різноманітними заходами. Цьогорічна тема – музеї, освіта та дослідження. Низка музеїв міста буде проводити різноманітні заходи вже цієї суботи. Натомість, якщо йдеться про наш музей, субота у нас традиційно не робочий день, тому наші заходи переносяться на 19 травня. Варто ще звернути увагу на те, що День музеїв – він так хронологічно потрапляє в меморіальний тиждень, я його так можу означити, позаяк в середині травня Україна вшановує низку значних подій. 14 травня – День українців-рятівників євреїв під час Другої світової війни. 18 травня – це меморіальна дата, День пам'яті жертв злочинної депортації, геноциду кремли та інших етнічних груп Криму. А завершує цей тиждень, 19 травня, це день пам'яті жертв політичних репресій. І зважаючи на тематику нашого музею, цей тиждень є таким знаковим, коли ми говоримо про багато важливих тем. Знаємо, що буде відкриття експозиції, присвяченої сторіччю Вадима Сідура. От розкажіть, будь ласка, детальніше, що буде саме представлено, де брали експонати, деталі. Взагалі, це надзвичайно цікава історія. Можливо, десь би, скажімо, в світі Голлівуду це був би створений окремий фільм. Йдеться про що? Йдеться про те, що на розі вулиці Казацької, нині Староказацької, і вулиці Казанської, нині Михайла Грушевського, в одному подвір'ї в різний час народилися два знакових скульптори, які визначали абсолютно два різні підходи до мистецтва скульптури в Радянському Союзі. Один з них – це обласканий всіма можливими способами радянською владою Євген Вучетич, скульптор, який зробив низку знакових для радянського соціалістичного реалізму скульптуру на кшталт, ну, не знаю, воїн-визволитель в Трептов-парку чи пам'ятник Дзержинському, що зараз є актуальним для Росії. А другий – Вадим Сідур, власне, людина, яка за життя визнання в власній країні не отримала. Більше я вам скажу, що навіть після того, як Радянський Союз був знищений, навіть у 2015 році його скульптури релігійними фанатиками в Москві були пошкоджені. І Вадим Сідур є уродженцем нашого міста. Цього року виповнюється 100 років від дня його народження. Вадим Сідур дуже повільно і поступово повертався до нашого міста. В певному часі, щоправда, на околиці міста з'явилася вулиця, найменована на його честь. В школі, в якій він навчався, і це зараз також є навчальним закладом, з'явилась меморіальна таблиця і музей. Але дуже важливий такий момент. Вадим Сідур мав єврейське походження, і він є частиною, його біографія є частиною експозиції нашого музею. Я хотів би підкреслити, повернути, якщо можна, так, світлину. Будь ласка, та. Я хотів би підкреслити, що цього року вже немає з нами цієї людини. Це знакова людина для нашого міста. Це Володимир Платонов, журналіст, письменник. Людина, яка ще з кінця 80-х років робила все, аби постать Вадима Сідура повернулася до нашого міста. Зокрема, він ввів листування з однокласниками Вадима Сідура, з жінкою, яка під час Другої світової війни врятувала Вадима Сідура, який був поранений під час визволення Дніпропетровської області. На жаль, пан Володимир минулого року пішов з життя,
Але ось низка матеріалів з його особистого архіву, фотоматеріали, листування, вони потрапили до фондів нашого музею. Відповідно, цієї неділі на Міжнародний день музеїв кожен відвідувач зможе побачити ці матеріали, познайомитися і дізнатися про якісь цікаві історії, пов'язані саме з дніпровським періодом життя Володимира Сідура. Оце також на чорно-білому був щойно фото. Абсолютно вірно. Це Володимир, перепрошую, це Вадим Сідур, якого ще, ну це, до речі, ті, хто прийдуть в музей, дізнаються, Діма Сідур. В свої шкільні роки, так. Да. Ага. Однокласники називали його Діма, попри те, що згідно всіх паспортних документів він був Вадимом. Угу. І це його шкільні роки, це якраз у цей період. Де взяли це фото? Це, власне, з тих документів, які були передані вдовою пана Володимира Платонова. І ми сподіваємося, якщо все буде добре, вона також буде в неділю. І, відповідно, буде можливість з нею поспілкуватися та побачити її враження. Так, наступне фото, будь ласка. Це ще одна складова Міжнародного дня музею. Повторюсь, тема освіта та дослідження. Один із напрямків, яким займається музей повсякчас, це збирання матеріалів усної історії. Я згадував про день 14 травня, з якого стартував цей тиждень у нас, День пам'яті українців-рятівників євреїв під час Другої світової війни. І ми, власне, як музей, тривалий час збираємо історії рятування і різноманітні матеріали, пов'язані з цим феноменом. Рятування під час геноциду, рятування, яке для... Історії праведників, так? Власне, це теж дуже цікава історія. Праведник народів світу – це юридична категорія. І не завжди рятівники були відзначені цим званням. Відповідно, категорія рятівників, вона ширша. І ось тут ось можна побачити на світлині власне процес такого своєрідного відеоінтерв'ю з нащадками праведників народів світу. В даному випадку ми говоримо про пані Світлану Кравченко, бабуся якої під час Другої світової війни в окупованому Бахмуті врятувала життя трьом хлопчикам, що мали єврейське походження. Власне, цьому ми підготували протягом кількох місяців, ми готували документальний фільм, він називається «Будинок, який, або дім, який збудувала Таля». І його прем'єра, перший показ також відбудеться в залі музею. Це надзвичайно щемка і цікава історія, тому що, власне, той будинок, який був збудований праведницею народів світу ще довоєнний час, він був знищений пізньою осінню 2022 року. Світлана Кравченка, яка своєю сім'єю мешкала в цьому будинку, наразі мешкає на території нашого міста. Тепер їй довелось рятуватись, так? Власне. І пані Світлана, вона також, я сподіваюся, все буде добре складатися, вона буде учасницею наших заходів і після прем'єри цього фільму ті, хто будуть відвідувати музей, зможуть поспілкуватися з онукою. І ця історія, я повторюсь, вона ще цікава не лише тими подіями, які відбувалися під час Другої світової війни. Ця історія показує, як після війни люди тривалий час просто мовчали з різних мотивів. Чому які були ці мотиви, чому так відбувалося, як відкривалася родинна історія, власне, буде про це йдеться в цьому фільмі. Радити передивитись, так, запрошуйте на перегляд. Дивіться, це буде перший показ. Це буде перший показ. Прем'єра. Так, фактично так. Ми його ніде не оприлюднювали, і я думаю, що певний час він не буде в широкому доступі. Після демонстрації фільму що очікує глядачів? Власне, буде спілкування з праведницею, з онукою праведників народів світу, буде розмова. І я сподіваюся на реакції від аудиторії. Позаяк ми мали достатньо непогану дискусію 14 травня, коли музей виступав співорганізатором іншого заходу, показу фільму відомого українського режисера Ахтема Сейтаблаєва «Чужа молитва». Парадоксальним чином, проте дуже багато аспектів минувшини, яка на відстані 80 років від нас, виявилися дуже актуальними і дуже схожими з тими подіями, які ми всі переживаємо, власне, зараз. І на ці події багато людей дивляться зовсім по-іншому.
І ось біографія Світлани Кравченко, людини, яка в українському Бахмуті пережила досвід першої окупації 2014 року, а потім переживала оцей процес перетворення Бахмуту на справді українське місто, і вона була одним з таких ініціаторів, діячок цього руху. Власне, це неймовірний, але дуже гіркий досвід. Мені здається, варто ним поділитися. Історія, яка варта уваги. Так, так. Так. Ну і знаємо, що ще в рамках цих всіх заходів, приурочених Міжнародному музею, у вас запланована оглядова екскурсія музеєм. От розкажіть, будь ласка, які зали, чим доповнились, можливо, чим здивуєте відвідувачів? Так, я, по-перше, хотів би підкреслити, що музейне середовище від початку повномасштабного вторгнення зіткнулося з однією об'єктивною обставиною, коли музеї, багато музеїв, я знаю наших колег, змушені були заради збереження музейних цінностей закрити для відвідування постійні експозиції і законсервувати їх. Власне, в нашому музеї постійна експозиція продовжує діяти, проте кількість відвідувань зменшилася. Але відвідування має на увазі днів відвідувань. Це чудова нагода, коли в супроводі професійного екскурсовода можна буде оглянути повністю експозицію і подивитися на ті речі, які з'явилися у нас протягом останніх 2 років. Хотів би підкреслити, що таких цікавих речей, нових сюжетів з'явилося дуже багато. І зараз проблема, з якою ми стикаємося, це проблема контролю за часом. Я маю на увазі, що традиційно у нас оглядова екскурсія, вона тривала від 1,5 до 2 годин, зараз ми можемо навіть і більше. Та, от, власне, проблема зупинити екскурсоводів в певний час. Скучили просто за цим дійством. Так, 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 так. Ну і абсолютно, знову ж таки, традиційна для нашого музею історія, що 2 дні на рік, це загальне наше правило, на день народження нашого музею всередині жовтня і на Міжнародний день музеїв, екскурсія ця, вона, так як і всі інші заходи, вона буде абсолютно безоплатною. І відповідно ми робимо все, аби максимально спростити доступ для відвідувачів в цей день. Одразу хочу підкреслити, що всі заходи, які будуть відбуватися, вони будуть відбуватися з дотриманням вимог. Музей має сховище, і відповідно кожна людина зможе з відносно високим рівнем безпеки цей день провести у нас в музеї. Так, дякую, зрозуміло. От ви зазначили, що доповнився музей цікавими експозиціями, якщо можна, для прикладу, якими саме, що зможуть побачити? Це були точкові доповнення, це були низка експонатів, які ми отримали від наших дарувальників. Деякі експонати, вони є, ну, скажімо так, достатньо рідкісними. Я не буду вживати слово унікальний, бо унікальність в музейному розумінні також має там своє означення. Проте вони різні. Це експонати, пов'язані як з періодом Другої світової війни, так і з подіями, що передували їй. Зокрема, це експонати, в тому числі, пов'язані, наприклад, з першим геноцидом на українських теренах, з подіями Голодомору 1932-33 років. А також ми маємо експозицію, яка, як мені здається, буде цікавою, власне, для дніпрян, містян. Ми маємо експозицію, вона зараз трохи оновлена, це експозиція присвячена видатним євреям Катеринослава Дніпропетровська Дніпра. Тобто тим постатям, це 12 постатей, серед них, до речі, і Вадим Сідур, які здобули славу парадоксальним чином за межами Дніпра. Вони уродженці або певний час тут проживали, проте вони своєю творчістю, діяльністю вийшли далеко за межі міста, в якому вони з'явилися на світ. Власне, це теж одна така цікава локація, яка поєднує в собі, як і весь наш музей, це оригінальні артефакти, це арт-інсталяції і мультимедійні технології. Можна навіть побачити, як змінювалося місто. У нас там є дуже цікава мультимедійна мапа. Змінювалося місто, змінювалася єврейська присутність в місті від кінця 19 століття до сучасності.
Певно, цікаво буде і дніпрянам, і гостям міста відвідувати таку експозицію. Ми сподіваємось. Про це скажуть відвідувачі, але ми постараємося зробити все. А загалом, от під час відвідування вашого музею, на чому найбільше зупиняються? Де найбільше ставлять, можливо, запитань, чим найбільше цікавляться зараз? Все залежить від груп, і я більше того скажу, ну так, існує якийсь канон знайомства з музеєм, яким керуються всі екскурсоводи, проте я одразу скажу, що кожна екскурсія, вона індивідуальна, тому що у кожного екскурсовода є власні вподобання і на чому він більше спеціалізується. Ви знаєте, ну, наприклад, перша частина, тому що більшість відвідувачів музею вперше подекуди знайомляться з тим, яким було наше місто до початку якихось революційних перетворень, там, початку 20-го століття. І багато-багато речей дізнаються про те, ким є євреї, що для них важливо, що таке юдаїзм, як жили українці-євреї протягом століть і так далі. Тому от вступна частина, вона завжди викликає такий відгук. Нікого не залишає безумовно байдужими трагедії, які відбувалися протягом 20-го століття. Я на цьому наголошую, на жаль, Україна має унікальний досвід прожиття як мінімум 4 геноцидів лише в 20-му столітті. Власне, оце експонат. Ви ще одну фото не прокоментували, от що це зображено, будь ласка, розкажіть. Це безпосередньо це медаль праведника народів світу, ага, праведниці в даному випадку, пані Наталі Кравченко, Наталі або Талі, бо в сім'ї її називали бабуся Таля або Таля. Так. І власне, який присвячений фільм, прем'єра якого відбудеться, так? І її цим званням, це теж дуже цікава історія, її цим званням вшанували у 2009 році, попри те, що ця жінка пішла життя ще в 1973 році. Тобто ви можете побачити, яку відстань пройшло. Ну, це одна з історій. Пане Ігоре, тоді анонсуйте, будь ласка, наостанок, отак от чітко, які ж заходи відбудуться, щоб ніхто нічого не прогавив, завітав і відвідав ці заходи, тим паче вони безкоштовні. 19 травня цієї неділі, починаючи з 10-ї години, музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, який розташований в культурно-діловому центрі Менора, це вулиця Шолома Алейхема або Успенська площа, там маємо два входи, розпочинає свою роботу о 10-й годині. Вхід індивідуальний буде абсолютно вільний. Проте основні заходи у нас починаються о 12:30. Це відкриття і перша екскурсія нової експозиції, присвяченої видатному українському скульптору Вадиму Сідуру. А о 13-й годині ми маємо перший прем'єрний показ документального фільму про дивовижну історію рятування, дім, який збудувала Таля. На 15-ту годину того ж дня кожен бажаючий зможе долучитися до безкоштовної оглядової екскурсії музеєм абсолютно всіма експозиціями. Це ось називаємо такі три складові, але одразу скажу, що музей працюватиме з 10 до 18 години, і відповідно кожен в цей день безкоштовно зможе до нього потрапити в цей час. Дякую. Принагідно вітаю вас з прийдешнім Міжнародним днем музею. Бажаємо цікавості ще більше відвідувачів до вашого музею. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про ряд заходів у Дніпрі до Міжнародного дня музеїв, які проведе музей пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. В гостях нашої студії був заступник директора музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Єгор Врадій. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.